певної суми. Це оплата за лайки, це оплата за продажі можливих варіантів. Тобто, що зараз використовується більше, що використовуєте ви, як ви бачите, це в найближчому рівні. У нас просто повернуто, одноги. Ну, на жаль, немає всіх. Ну, бажаю, залишить це все сфера. Є сфера B2C, B2B. Якщо ми говоримо о B2B сфері, то варіант оплати, який ми зараз спиняємося, це по результату. Ну, якщо ми говоримо про продажу. Просто у нас не класичне будь-що агентство, ми не займаємося всім, що связано з інтернетом, ми займаємося банерами, текстом, ми займаємося тільки соціальними сетями, ми займаємося не всіми соціальними сетями, і в соціальних сетях ми теж не всім займаємося. У нас дуже така спеціалізована. Тобто у нас дві зараз спеціалізації, це робота з негативом з репутацією і продажа. Якщо ми говоримо про продажах, то там идет определенная фиксированная сумма за работу менеджера плюс процентов продаж. То есть есть определенный план, если он выполняется, сумма получается. Если не выполняется, план процентов продаж не получается. Если перевыполняется, то идет какая-то перевыполнение. Если мы говорим про работу с негативом, то там основная, скажем так, задача – это отсутствие негатива или моментальная ее, скажем так, нейтрализация. Поэтому тут вариант оплаты – это, скажем так, какая-то фиксированная часть, да, плюс бонус за там, результат и перевыполнение. Плюс, не плюс, а стоят четкие задачи, да, что должно быть сделано. Это оплата. Если мы говорим о B2C, то там практически то же самое, только там другая фиксированная часть. Потому что продажи мелкие и, соответственно, там соответственно. По вашему опыту, опять-таки, все зависит от размера вашей компании и от тех товаров, которые вы даете. Потому что чем меньше.